Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, у цю неділю вся прогресивна частина українського суспільства відзначатиме День працівників сільського господарства. Село – колиска України. І всі, хто говорять про розвиток країни, про майбутнє нашої країни в нинішньому глобальному світі, повинні розуміти одну дуже просту річ. Без села не буде України. Не лише тому, що там живе понад 12 мільйонів громадян України, а й тому, що село може бути локомотивом розвитку української економіки, коли ми торгуватимемо не сировиною, не зерном, а готовою продукцією, коли в селі будуть робочі місця, буде агропереробка, відновлено тваринництво, соціальна сфера і робочі місця на селі. Користуючись нагодою, напередодні цього великого для нашої команди Радикальної партії свята Дня працівників сільського господарства, я хочу подякувати щиро людям праці, механізаторам, дояркам, трактористам, усім, хто працює на селі, усім, хто завдяки кому Україна живе. Я хочу адресувати з цієї високої трибуни слова вдячності і поваги ветеранам праці, сільськогосподарським трудівникам, які тяжко все життя працювали і, на жаль, заробили копійчані пенсії, заробили величезні хвороби, величезні проблеми і, на жаль, мізерні пенсії. Команда Радикальної партії завдяки підтримці жителям села перебуває в парламенті. І ми тут відстоюємо законопроекти, які дадуть можливість людям села жити. У першу чергу, одвічне питання, кому належить українська земля. Нинішня влада хоче роздербанити цю землю. Під приводом з ринку землі хочуть привести транснаціональні корпорації, латифундистів, які виснажують землю. В погоні за довгим рублем їм байдуже робочі місця на селі, їм байдуже доля сільських дітей, їм байдуже, а нам не байдуже. Тому команда Радикальної партії ініціювала зміни до Конституції України для того, щоб в статті 41 записати, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Ми пропонуємо розвивати на селі одноосібники, фермерські господарства, малі ферми, для того, щоб люди мали максимальну державну підтримку і увагу. Величезна проблема на селі, крім мізерних пенсій для селян, за збільшення яких ми боремося і доб'ємося, щоб в новому 2018 році знову підняли для селян пенсії. Не менш важлива проблема – це великі ціни на газ, тому що ціни на молоко мізерні, а за газ треба платити. Ми добиваємося зниження цін на газ, оскаржуємо в суді рішення уряду, яким встановлено несправедливу ціну на газ для того, щоб не грабували українських селян. І ключове – це питання цін на молоко, на сільськогосподарську продукцію. Ми зробимо все, щоб робота селян, праця наших дорогих селян цінилась на достойному рівні. Слава! Дякуємо. Будь ласка, Юрій Мірошниченко від опозиції.